автомобіль пана Кінга. Він власник будівлі, хоч його тачку обслугує моя треба. У мене майже немає готівки. Всього $9000. Я приніс ваші ключі. Щоб ти знав, я зробив би те саме, якби ти був білим. Радий чути. У Джеймса Кінга є все. Буенос діас, Сесіліо. Чого бажає Дарнелл Льюіс? Там плями. Ти що, не бачиш? Чорт, витри дах! Джеймс Кінг? Так. Ви заарештовані за шахрайство та розкрадання. Я вірю, що система правосуддя пощадить мене. 10 років у в'язниці суворого режиму. Він сказав 10 років? Моє життя скінчене. За місяць мене посадять за грати. Там не так погано, як кажуть. Ще гірше. Навчи мене виживати у в'язниці так, як це робив ти. Звідки ти взяв, що я відсидів? Низький економічний статус. І що? Відсутність вищої освіти. Відсутність? Добре. Згідно статистики, ти точно мав побувати у в'язниці. Побачимося завтра, засуджений. Хто тут? Тобі очі тиснуть! Роздуплися, бовдуре. В'язниця – це тобі не дитсадок. Я вже починаю вчитися. Це саме те, що потрібно. З якої причини він припустив, що ти був ув'язненим? Тому що я чорний. Не такий ти вже й крутий, Дарнеле. Мені просто треба розмовляти впевненіше. Що ж, на добраніч. Куди ти, сучко? Що ти сказав? Зовсім з глузду з'їхав. Зупинися, досить! Іноді. Програма підготовки до в'язнення. Нам потрібна допомога. Засвоїш її і зможеш вижити у в'язниці, щоб триматися. Покажи свій дикий вираз обличчя. Що це таке? Дикий вираз обличчя, хлопче. Що ти робиш, Джеймсе? Намагаюсь тебе розжалобити. Думаю, ця стратегія може спрацювати. Прошу, не домагайтеся мене, я і так засмучений. Вілл Феррелл. Кевін Харт. Це більше не твій дім, друже. Гальмуй, Білосніжко, ти ризикнула зайти не в ту частину двору. Нема чого заперечити? Я розгубився. Тоді повертайся на своє місце. Я не знайду моє місце. Зате я знаю, твоє місце поруч зі мною. Це вже занадто. Зроби це, якщо хочеш стати крутим. Я зроблю це. Я експерт із виживання в ув'язненні. Моя задача – підготувати тебе. Час симулювати втечу з в'язниці. Це було небезпечно. Взагалі-то я в порядку. Що? Тримайся. Часу ти маю. Що за маю? Моє прізвисько. Скорочено від майонез.